Замість реєстратури – контакт-центр. У Кам'янській амбулаторії номер 1 відтепер із 7:30 до 20:00 працює багатоканальна телефонна лінія з єдиним мобільним номером. У контакт-центрі приймають дзвінки три оператори, які допомагають пацієнту записатися на прийом або з'єднують хворого із сімейним лікарем для консультації. Детальніше в наступному сюжеті. Записатися на прийом до лікаря, отримати консультацію або укласти декларацію. Відтепер все це пацієнти лівобережної амбулаторії Кам'янського можуть зробити за єдиним номером телефону. Так, вам треба через сімейного лікаря взяти направлення, потім до хірурга. А раніше ні, немає прийому. Ви можете підійти після прийому в живу чергу. Номери контакт-центру розмістили на стінах медзакладу, а всім, хто звертається до реєстратури за старою системою, роздають візитівки із інформацією. Окрім телефонної лінії, у медзакладі створили й електронну скриньку, куди пацієнт може направити свій лист та отримати зворотній зв'язок. Наш контакт-центр працює з 7:30 до 20:00 години. В телефонному режимі можуть зателефонувати в наш контакт-центр за єдиним телефоном. Єдиний телефон є на стендах, є в соціальних сітях, є у нас візитки ми створили, які ми будемо видавати, роздавати пацієнтам. Вони можуть зателефонувати за цим телефоном і отримати всю інформацію і всі бажання, які у них є, виконає оператор нашого контакт-центру. Для контакт-центру в медзакладі облаштували кабінет на трьох фахівців. Коштом міського бюджету приміщення відремонтували, а за рахунок Національної служби здоров'я України придбали обладнання. Людині не потрібно більше там запам'ятовувати, записувати багато номерів там своєї амбулаторії чи свого лікаря. Єдиний контактний номер, за яким йому можуть його проконсультувати, записати на прийом. Це дозволить нам, скажімо так, розширити і взаємодію із пацієнтами і взагалі збільшити комфортні умови перебування самого медичного персоналу, тому що це безпосередньо нові ремонти, це якісне освітлення, нова комп'ютерна техніка. Такий розумний розподіл дзвінків, кажуть в амбулаторії, допоможе уникнути черг у реєстратурі, а незабаром контакт-центри з'являться і в інших медзакладах Кам'янського. Вікторія Журавель, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».